Отже, по всій Україні вшановували жертв політичних репресій. Пам'ятні заходи відбулися як в Миколаєві, так і в районах області. День пам'яті жертв політичних репресій. Щорічний національний пам'ятний день в Україні, який припадає на третю неділю травня. Всього загинуло приблизно півмільйона українців через ці репресії. Мені, наприклад, сьогодні приємно, що все-таки люди, ну, без всякого примусу, вони приходять, пошановують, приносять квіти. І поки людська пам'ять жива про ті мільйонні жертв політичних репресій, я думаю, Україна буде жити і переможе обов'язково. Цього року на церемонію покладання квітів прийшло небагато людей. І це, як вважає голова Миколаївської обласної героїської громади, також є проблемою. Адже про таке забувати не можна. И сегодня особенно хочется повторить ту фразу, которую я говорил, выступая здесь, что самый страшный наш общий враг – это равнодушие. Потому что именно из-за равнодушных людей и вершатся все убийства на земле и все предательства. Меморіальна дошка, біля якої пройшло покладання квітів, постраждала від дій вандалів. З трьох гранитних плит, на яких були висічені імена загиблих, залишилась лише одна. За словами громадських діячів, вони вже не раз зверталися до міської влади з проханням відновити втрачені плити. Але наразі жодної реакції не було. Артур Зайонс, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.